ми тут переговоримо. Зрікаюся минулого життя і подвиг співчуття і розуміння, і відриваюся від свого коріння, щоб увійти в ґрунт новий до пуття. Зрікаюся своїх безгрішних мрій і розуміння голосу природи, зрікаюсь волі і зрікаюсь вроди, даю життя своє, бери і царюй. Натомість я приречено беру відповідальність за твій сон і спосіб. Беру на себе весь хатній клоп, за помилки усі твої вину. А ще тобі обіцянку даю і ладно і щиро посміхатись, від слів твоїх болючих не ховатись. Уже тепер я голову хилю, але дозволь у мій останній день, бо то вже хіба життя без волі, все ж голову підняти над любові, дай плачу безупинного пісень, виснажливого танцю дикий рух і поцілунків пристрасть без закону, ламать таккани і ламать кордони, останнє тішить світ плутальство.